Це моя колонія білунків Катагліфіс ескенс. І в мене є багато чого розповісти про цю колонію. Цю королеву я знайшов десь 4 неділі назад. І це, мабуть, було найшвидший розвиток з усіх мурах, яких я тримав. Я багато разів бачив, як кіпери підкидували робочих або кокони свіжо зловлені королеві. Так от, я скажу, що в цьому немає жодного сенсу. Королева може підняти робочих сама, без ніякої складності. Рабів або кокони бігунка можна підкидувати, якщо королева проблемна. Вже через 3 неділі у королеви були робочі. Поводження мурахи доволі цікаві, а ще цікавіші їхні личинки. Чим? Я не часто бачу мурах, у яких личинки виявляють постійну активність. Вони навіть інколи можуть самі їсти личинку жука-знахаря. Самі мурахи також цікаві, постійно бігають по пробірці, майже нічого не бояться. Звісно, поки що не полюють, а знахаря я їм даю піддалено. Але думаю, їхнє полювання, коли їх буде велика кількість, буде цікавіше за брунеусів. В колонії вже є поліморфізм, щось типу перехідної форми. Навіщо в пробірці серветка? Вона потрібна, тому що бігунки постійно пересуваються ривками, а по слизькій пробірці їм пересуватися важко. А ще вона допомагає в плетінні кокону замість піску. Мурахи доволі плодовиті, і вже через неділю після відкладання яєць з'явилася ще одна кладка. Через деякий час думаю зробити для них, якщо вийде, то невеликий формікарій. Ну що ж, ось і відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!